Поліграфічний комбінат завершив друк бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. Як миколаївці можуть знайти себе у списку голосуючих? Дивіться далі у випуску. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Уже готові комплекти бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. Про це сказав директор поліграфічного комбінату «Україна» Юрій Онищенко. Їх уже доправили до ЦВК. Бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів в Україні. Він міститиме список із 39 кандидатів, розповідає директор державного підприємства «Поліграфічний комбінат «Україна». На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат «Україна» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованими водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. Орина Легащова, Ігор Якубчик. Новини на Першому. У Миколаївській області 6 територіальних виборчих округів. Як знайти себе у списку голосуючих, розповіла членкиня комісії 129-го округу Катерина Поспілова. По-перше, ви повинні були отримати запрошення. Наразі вже центральний район проводить роботу із рознесення запрошень по житлових приміщеннях, запрошує на вибори. Тому, якщо ви не отримали запрошення, будь ласка, зверніться до виборчої дільниці, яка є неподалік від вас, перевірте себе. Окрім того, центральний район звертається на інженерну 1, це адміністрація центрального району. На другому поверсі розташований орган ведення виборців Державного реєстру виборців. Крім того, можна перевірити себе на сайті. Сайт називається «Це державний реєстр виборців». Через будь-яку пошукову систему в інтернеті ви використовуєте, заходите. Там є багато інформації, багато відео, як знайти себе в реєстрі. Також є онлайн-система перевірки себе у реєстрі. Вам необхідний тільки ваш паспорт для перевірки. В разі, якщо в списку виборців себе не знайшли або ж в прізвищі помилка, звертатись треба до найближчої виборчої дільниці з документами.
Звертаєтеся з паспортом, з оригіналом, вони злічають оригінал паспорту з тими даними, які є, якщо є, це виправляють помилки, інакше ви пишете ще заяву, звертаєтеся з цією заявою, вона заповнюється на місці, це займає до 5 хвилин і перевірка, і внесення, і зміна відомості. Окрім того, ще можна звернутися, це важливо для мешканців Вітовського району, вони мають право подати звернення до голови дільничної виборчої комісії, і вона вже зв'яжеться з реєстром, уточнить дані та допоможе особі без особистого звернення, а через ДВК у селі зареєструвати себе та внести дані. Вони збирають їх централізовано та передають до Державного реєстру виборців, який розташований по Вітовському району. Це адміністрація Вітовського району, це проспект Жовтневий, 306. 129 округ входить Вітовський район та Центральний район Миколаєва. Окружна виборча комісія знаходиться в приміщенні адміністрації Центрального району на Інженерній 1. Ще два округи, що базуються в місті, в адміністраціях Заводського та Інгульського районів. Решта в райцентрах області – в Баштанці, Первомайську та Вознесенську. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 13:30, а далі продовжується прямий ефір програми «Новий день». Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».